Добрий день, квітень місяць 24-го року, ось окулюровка зроблена на уштамб абрикоси. Цвіткові бруньки тута обломані, тута зверху не обломані. Тільки ростові залишилися, а тут з цвітковими. Як бачимо, сьогодні вже 5 квітня чи 6. Ладно, не будемо з днями, але це вже скептики деякі кажуть, що це пізно вже окуліру, ну, в смислі, прививати. Ну, побачимо, я прививаю до середини квітня. Якщо правильно все зроблено, все вдається. До побачення.